Починаючи з жовтня поточного року, пенсійним фондом розпочати фінансування призначених органам соціального захисту населення житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг. З 1 грудня нашими сервісними центрами вже почалася робота щодо і документів на оформлення, прийому документів на оформлення житлових субсидій і пільг. Хочу зазначити, що прийом документів продовжується, як і було раніше, окрім того, додавалися наші сервісні центри. Подати заявку можна через портал «Дія», веб-портал чи мобільний додаток пенсійного фонду. Громадянам, яким субсидія вже була призначена на літній період, вона автоматично продовжується і на зимовий. Звертатися потрібно тільки в тому разі, якщо це є перше призначення, або якісь ідуть зміни в майновому чи в сімейному стані. Тільки тоді подавати заяву. Розмір субсидії визначається індивідуально. Середній дохід сім'ї за один місяць ділиться на кількість прописаних у будинку осіб. Таким чином розраховується середній дохід людини. Ця цифра ділиться на прожитковий мінімум, який зараз становить 2589 гривень. Ділиться на базовий коефіцієнт та множиться на 15%. Людина подає до нас заяву і декларацію, в якій зазначає про свої, про членів сім'ї, які з ним проживають, доходи тих членів сім'ї, відповідно, якими послугами користується. Вона це все зазначає як в заяві, так і в декларації. Розширеній подає нам ці документи. Ми зв'язуємося з надавачами послуг, які надають нам, іде обмін, електронний обмін документами щодо вказаних послуг, надають нам інформацію і вже на підставі того вираховується. На використання кожної послуги окремо визначені соціальні норми. В Україні середній розмір субсидії цієї зими становитиме близько 1800 гривень. У Закарпатті – 1300 гривень. Станом на 1 грудня поточного року головним управлінням Пенсійного фонду України в Закарпатській області було проведено виплату субсидій та пільг 49 тисячам осіб. З них субсидії отримали 34,2 тисячі осіб. А також інше, це 14,8 тисяч осіб були пільговиками. На загальну суму 67,3 мільйона гривень прийшли виплати. Середня виплата по субсидії в області склала близько 1300 гривень. Для спрощення процедури обміну даними на веб-порталі Пенсійного фонду для кожної організації надавача послуг створили особисті кабінети. До нас звертається громадянин, ми робимо замовлення і вони нам будуть передавати інформацію. На сьогодні у нас вже зареєстровано 24 такі організації. Вже навіть зареєстровано декілька ОСББ. Тобто і вже пройшов перший обмін цими даними. До чого, для чого це зроблено? Для того, щоб надавачі послуг до нас швидше надійде інформація від них і відповідно буде швидше призначена виплата. Своєчасна реєстрація надавачів послуг на веб-порталі забезпечує швидкісне отримання інформації для призначення субсидії. Варто зазначити, період субсидії на опалювальний сезон триває до квітня 2023 року включно.